Глава 32. Прощення і вічний притулок. Чарівні чорні коні втомилися і несли верхових повільно. Ніч наздоганяла їх, летіла поруч, викривала обмани. І коли Маргарита відкрила очі, вона побачила, як змінилися ті, хто скакав поруч з нею. На місці того, хто в картатих штанях і тріснітому пенсне, залишив воробйові гори під іменем Коров'єв Фагота, скакав тепер. Темно-фіолетовий лицар, з обличчям яке не знало посмішки. Маргарита запитала Воланда, чому фагот так змінився, і Воланд пояснив, що колись дуже давно цей лицар дуже невдало пошуткував про світло і пітьму, і йому довелося шуткувати набагато довше, ніж передбачав. Але сьогодні така ніч, коли зводяться рахунки, лицарь свій рахунок оплатив і закрив. Ніч відірвала пухнастий віз бегемота, розкидала болотами його шерсть, і той, хто був котом, тепер виявився худеньким демоном-пажем, найкращим блазнем, який коли-небудь існував. Летів азазела, в якого щезли потворне ікло і більмо на оці. Обидва ока тепер його били однаково пусті і чорні, а обличчя біле і холодне, як і належить демону вбивці. Саме Маргарита побачити себе не могла, але добре бачила майстра. Волосся його стало біле і зібралося у кіску, яку роздував вітер. На його ногах були лицарські потфорти із зірочками шпорів. Змінився і Воланд, але Маргариті здалося, що кінь його з чорного мороку, грива хмара, а шпори вершника білі плями зірок. Вони летіли довго, аж доки Воланд не зупинився на кам'яністій вершині, де місяць висвітлював крісло і чоловіка, що сидів у ньому, а поруч великого собаку. Вершники зупинилися. Воланд сказав майстру, що його роман прочитали і пожалкували, що він не закінчений. Ось тому Воланд вирішив показати майстру його героя. Біля двох тисяч років сидить він на цій площадці і спить, але коли місяць у повні, його мучить безсоння, мучить воно і його собаку. Хоробрий пес нічого не боявся, крім грози, але той, хто любить, повинен розділити долю того, кого він любить. Маргарита запитала, а що цей чоловік говорить, звертаючись до місяця. Волан пояснив, що він бачить місячний шлях. І хоче ними іти, але не може. Хоче говорити з арештантом ганоцрі, але ніхто до нього не приходить. Тому він говорить сам до себе, говорить, що охоче помінявся б долою із злидним Левієм Матвієм. Маргарита запитала, чи це не забагато 12 тисяч лун за одну луну. Волан глянув на неї і нагадав історію з Фрідою, але тепер вона може не турбуватися. Тут все буде правильно. Несподівано Маргарита крикнула так, як вона кричала, коли була відьмою, щоб його відпустили, але тільки каміння попадало згори. Волан сміявся не треба кричати у горах, не треба і просити за нього, бо за нього просив той, з ким він так прагне розмовляти. Потім повернувся до майстра і сказав, що тепер він може закінчити свій роман. Майстер наче тільки цього й чекав. Він склав руки рупором і крикнув так, що луна розкотилася у горах. Вільний, вільний. Гори перетворили голос майстра у грім, і цей грім зруйнував їх. Над Чорною безодною засяяло велике місто з золотими ідолами над буйним садом. До цього саду простягнувся місячний шлях. Попій кинувся бігти великий собака, а за ним побіг чоловік. Майстер запитав Воланда, чи йти йому теж цим шляхом. Але Воланд відповів, що не треба йти слідами того, що вже закінчилося. Він махнув рукою, і велике місто зникло. Воланд сказав майстру, що на нього вже чекає дім. І старий слуга, що вдень будуть прогулянки з Маргаритою під вишнями, які починають розцвітати, а увечері на них чекає музика. Зараз прийде світанок. Волан попрощався з майстром і Маргаритою, і в той же час кинувся у провалля. За ним зник і його почет. Майстер і Маргарита зустріли світанок. Вона вела його до вічного дому, який йому дали у нагороду, і говорила, що тепер він заспокоїться, стане мудрим, а прогнати її він же не зможе. Вона говорила й майстру, здавалося, що хтось відпускає і його, як він сам відпустив створеного ним героя.